колядою та молитвою мукачівці зустріли одне з найбільших свят – Різдво Христове. В цьому часі святкуємо одне із таких найсамих радісних свят в нашій церкві – це Різдво Господа нашого Ісуса Христа. День народження. День народження – це завжди таке свято для кожного, якби кожної людини, але саме день народження Ісуса Христа – це є свято для всіх, тому що Він є рідний усім. Ми всі, позад Ісуса Христа, є братями і сестрами. Історія Різдва дуже давня. Кожному християнину з дитинства відома розповідь про маленького Ісуса, який народився у Віфлеємі. Це народження нашого спасіння, через котре прийшло до нас віра і надія на майбутнє щасливе не тільки на землі, але й в небі. Головними атрибутами Різдва та Святого Вечора є ялинка, пісна вечеря та колядка, що лунатиме від хати до хати аж до водохреща. Це святом обов'язковим атрибутом празднування є ялинка, котра теж є символом народження Христа. Вона завжди вічна зелена, да, із прикрасами. Різні пісні, котрі прославляють Ісуса, в тому числі колядки, де подібно як матері ми співаємо Ісусові гарні такі, да, пісні колискові, да, і просимо Його миру і щасливої долі. Вже протягом 2 років українці зустрічають світле свято народження Божого Сина в умовах війни. Зустрічають Різдво хоч і не так радісно та з пишними святкуваннями, проте залишаються непохитними у традиціях і підтримують дух Різдва у своїх серцях. Час нинішньої скрути нашої із-за військового стану, да, цієї болі, котре несе наша країна, ми просимо Господа, щоб Він дав чим скоріший мир, щоб допоміг всім людям нашої держави, тої кріпостю віри, щоб вони віднаходили завжди спокій і силу йти далі і любити один одного. Святвечір, де є пісні страви, люди готуються зустріти Ісуса. В цей час настрій, да, яка підготовка до цього духовна. Ми всі зустрічаємо те, що ми не заслужили. Господь любить, Він приходить, а ми намагаємося очистити себе, да, не тільки свій дом до ладу привести порядок, але й очистити свій дом свого серця. Прикрасити, очистити від всякого бруду, гріха, прикрасити його різними чеснотами, і в тому числі любов'ю і надією, вірою, любов'ю, надією. З появою першої зірки християни готують святу вечерю, де традиційно ставлять на стіл 12 страв. Збираються родиною та у молитві зустрічають Різдво Христове. Одне із важливих свят Різдво Ісуса Христа, яке має народитися в серці кожної людини. Різдво цього року, 2-й рік, сумне, війна в нашій країні. Але ми чекаємо відродження Ісуса. Відродження України. Відродження України, навернення всіх людей до Бога, щоб вони порозуміли, що без Бога перемоги не буде. А Святий Вечір традиційний, з пісними стравами. Ну, у мене, по моїм роді, куття особливо повинна бути, як десерт на кінець. Ну і пісні страви, 12 страв. Головне знають історії того свята, того Різдва першого, 24-го, а не 7-го. Фактично, то спокон віку святкувалося, і вся Європа святкує, весь світ святкує. Мукачівці зізнаються, чекали період святкувань. Та сьогодні прийшли до храму в першу чергу помолитися, аби наші захисники на фронті мали можливість сісти за стіл та у тиші відзначити Різдво. Я на Миколі з батьками, з дітьми. Благодати. Вперше, незвично, але ми готові. З радістю. У цьому святі. Віра в перемогу сьогодні. Саме найголовніше. Традиційно Різдво українські родини святкують з близькими та рідними. У цей день усі віряни в Україні моляться за перемогу над російською агресією і вітають один одного з народженням Ісуса Христа.